Троє дітей обгоріли в пожежі у Знам'янці. Медиків на Кіровоградщині застрахували від коронавірусу. Та історія ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Про це і не тільки. Детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю. Ледь не згоріли мати з трьома дітьми у власному будинку в Знам'янці. Сталося це у неділю зранку, горіли речі домашнього вжитку. Внаслідок пожежі опіки отримали 44-річна жінка і її доньки 10, 8 та 6 років. Усі госпіталізували у Знам'янську міську лікарню, стан жінки стабілізували, дітей перевели у реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. У дівчаток опіки голови, рук, ніг та дихальних шляхів від 15 до 40%. Дівчинка 6 років має опік голови, обличчя, кінцівок, верхніх кінцівків в основному, стоп та гомілок. Дитина в свідомості, в принципі, подається кислород, тому що дитина ще при цьому всьому отримала опік дихальних шляхів. Дівчинка 8 років, тяжкість пошкодження трошки більша і тяжкість дитини теж більше. В принципі, дитина знаходиться на кислородній терапії, прооперована. І дівчинка 10 років, яка найбільш важка. Стан дитини залишається дуже важким поки що. Дитина на кислородній терапії без кисню сатурацію не утримує поки що, але проводиться терапія. В принципі, в свідомості, але ми знеболюємо. Травмувалися 28 кропивничан внаслідок ожеледиці в Кропивницькому. Про це розповів керівник лікарні швидкої медичної допомоги Руслан Іванов. Найбільше звернень у травмпункт було 12 грудня. На протяжении субботы и воскресенья, особенно в субботу, после начала ухудшения погодных условий, за медпомощью в травматологический пункт больницы скорой медицинской помощи обратилось 28 горожан. Травмы, которые превалировали, это были травмы голеностопных суставов, коленных суставов и лучезапястных суставов. 10 тисяч гривень отримає кожен медичний працівник, який захворів на коронавірус під час роботи на Кіровоградщині. На компенсації виділили 2,5 мільйони гривень з обласного бюджету. Всього з початку епідемії на COVID-19 захворіли щонайменше 350 медиків з госпітальних баз області. Втім, і досі одноразову виплату ніхто з них не отримав. Підставою є теж розгляд відповідних комісій, які пов'язують факт захворювання саме з професійною діяльністю. І ще висновків комісії немає, тому і виплати немає. 100 тисяч підйомних і житло. В лікарню шахтарського селища на Кіровоградщині терміново шукають анестезіолога. І хоча один фахівець в медзакладі є, Національна служба здоров'я вважає цього замало. Тож грошей тепер не платитиме на всю лікарню. Аби врятувати заклад, готові прийняти лікаря з будь-якого регіону. Подробиці у наступному сюжеті. Це єдина лікарня у шахтарському селищі на Кіровоградщині. Обслуговує 16 тисяч жителів Смоліного та найближчих сіл. З гострим бронхітом та задухою 67-річний Сергій тут вже четвертий день. Що я дишу? Ну, в день десь пару раз в день. Минут по 40. З кисневим концентратором і після крапельниць, говорить, стало набагато легше. На сьогоднішній день намного краще, як я поступив. Температура пропала. Аби не було місцевої лікарні, в інші щонайменше за півсотні кілометрів, говорить чоловік, не поїхав би. Через коронавірус вони перевантажені. ПЛР-тест у Сергія негативний, а зайвих грошей немає. А куди їхати? Кіровоград і Віска. Все. А там, говорять, в коридорах лежать. Тариф десь до Кіровограда, туди-назад, гривень 300. Втім, робота цього медзакладу під загрозою. Все через відсутність другого анестезіолога. Їх бракує по всій країні. Тож тут радіють і одному фахівцю. Його вистачає, каже головний лікар, адже серйозних операцій в закладі не проводять. На вимоги НСЗУ другого лікаря взяли за сумісництвом з іншого району. Але службу здоров'я це не влаштувало. За листопад і грудень 800 тисяч гривень не перерахували. Враження від вимог, специфікації, вимог НСЗУ дійсно складається таке, що перешкоджають, ставлять вимоги ті, що в багатьох випадках не можна виконати, або певні перешкоди до цього є в частності і по штатному складу. Собі задаєш питання, чому за одного анестезіолога будуть страждати 16 тисяч чоловік. 16 тисяч чоловік.
Це б я хотів би спросити. Адміністрація закладу вже спитала, але служба здоров'я непохитна. Вимагають другого фахівця на повний робочий день. Інакше гроші не платитимуть. Поки що роботу лікарні вдалося зберегти силами місцевого бюджету. Кошти і на зарплату, і на утримання виділили до кінця року. Але взяти заклад на повне фінансування Смолінська селищна рада не здужає. На рік необхідно 17 мільйонів гривень. На наступний рік у нас взагалі ситуація дуже складна. Ми не знаємо, як ми зможемо утримувати нашу лікарню і чи зможемо ми її утримати взагалі. Наразі деякі працівники Смолинської медико-санітарної частини попереджені про можливе скорочення. Аби трьом десяткам медиків зберегти роботу, а громаді лікарню, у Смоліному продовжують шукати анестезіолога по всій країні. Фахівця готові забезпечити житлом і виплатити 100 тисяч гривень підйомних. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Застрахували медиків, які перебувають у зоні підвищеного ризику зараження у Петрівській центральній районній лікарні. Про це розповів голова райдержадміністрації Валерій Больбот. Всього застрахували 55 медпрацівників. Кошти виділили з районного бюджету. Страхові поліси придбали на випадок захворювання на коронавірус, двосторонньої пневмонії, гострих захворювань, загострень, хронічних хвороб та нещасних випадків. Максимальна сума виплат – 25 тисяч гривень. Договір зі страховою компанії уклали на рік. У нас же є первинна ланка і вторинна ланка. То застрахували лікарню іменно тих людей, які саме працюють із пневмоніями, які саме працюють із ковідними пацієнтами. Якщо у разі лікується, що підтверджується, є лікарняний, знаходиться на стаціонарі, там, по-моєму, 15 тисяч. Там ще різні випадки, там воно не від одного ковіда і от пневмонії, там ще є такий перелік. Ну, різні інші там і травми є, і ще щось там є. Підприємці області вже можуть подавати заявки на компенсацію у розмірі 8 тисяч гривень у зв'язку з карантином. Нагадаю, одноразову допомогу мають право отримати застраховані особи, діяльність яких підпадає під заборону в період посиленого карантину в січні. Це наймані працівники, зайняті на підприємствах та фізичні особи-підприємці. Зробити це можна на порталі «Дія» в особистому кабінеті або через застосунок, обравши розділ «Послуги». Заповнення заяви займе не більше 5 хвилин, а гроші автоматично будуть зараховані на особистий гривневий рахунок після перевірки даних. Оформити заявку на отримання допомоги можна до 31 грудня. Чорнобиль розділив їх життя на до і після. Без засобів захисту, незважаючи на смертельну небезпеку, вони рятували увесь світ від ядерної катастрофи. Сьогодні ми вшановуємо подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про життя одного з них Анна Гончаренко розкаже. За 35 років кропивничанину Миколі Бабічу вручають уже третю нагороду. Тримайте квіти, жінка, може, ось на вас записаний. Видна нагорода. Із моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції пройшло майже 35 років. Втім, забути трагедію неможливо. Ліквідатор неохоче ділиться спогадами тих часів. Згадує, радіація давала про себе знати уже у першу ніч у Чорнобилі. Ноги болі десь почала перево. Перву ніч, як переночували в палатках, десь ночували, бо не було такого ніде нічого. Ноги крутили страшне. Командири всі казали, що це не смішно, не то і то дуже повне серйозно. Радіація. Ти її не бачиш і ні на запах не чуть нічого. Йому було 30 років. Із Чорнобиля має лише дві світлини. Із усіх ліквідаторів, що на фото, Микола Бабіч залишився в живих один. А такі ліпістки на лице і все. Ми ліквідували там. Отбоєм молотком, то що заливали бетон там і цей, і свінець заливали. Ми отбоєм молотками отковирували і вивозили все.
Зі страхом згадує ті часи дружина ліквідатора Тамара Бабіч. Саме вона піклується про нього уже 42 роки. Я, звісно, дуже переживала і плакала, і як пішли чутки, що і не верталися оттуда, що, ну, і раніше ж телефонів не було, так що подзвонити можна було, і як, що узнати. Я молилася Бога, і Господь услышав мої молитви, і вернув нам папу цілого, ну, вредімого, звісно. Нині ліквідатору 67 років. Йому важко ходити, він швидко втомлюється, часто кашляє, а руки тремтять. Втім, на пенсію у 2,5 тисячі гривень не може собі дозволити навіть необхідних медикаментів. Живе родина скромно. Вбиральня на вулиці, газового опалення немає, а електричне вмикають нечасто, бо дорого, каже Тамара. Подвиги ліквідаторів забуваються швидко, а допомоги від держави не дочекаєшся. Ми на електроплиточки їсти варимо. Все оце електричне, тому що, я ж кажу, що просили, дайте, киньте нам хоч сюди, підведіть, щоб хоч до плітки, хоч їсти варити. Вже не кажемо, щоб газове отоплення. Ніхто нічого, абсолютно. Якби не діти, то наша пенсія тільки, як то кажуть, на пропитання. Питання і то. Попри усі побутові труднощі, Микола Бабіч на свою долю не скаржиться. День ліквідатора за свято не вважає, втім щороку згадує товаришів. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Подарунки для хворих на туберкульоз дітей збирають волонтери у Кропивницькому. Акцію «Зимова казка для дітей» ініціювала благодійна організація «100% життя». Небайдужих закликають приносити речі першої потреби, іграшки та одяг. Влаштують свято благодійники маленьким пацієнтам, які зустрінуть новорічні свята у стінах протитуберкульозного диспансеру. Приносити подарунки можна за адресою вулиця Преображенська, 2, будинок побуту, 6 поверх, 611 кабінет. Збираємо і іграшки, і солодощі, фрукти, ну, все, що люди можуть, одяг, тому що в нас є діточки від півтора року і, на жаль, є з неблагополучних сімей, ну, по два місяці, по три вони не бачать батьків і ясно, що і памперси потребують. І мікрохвильовку для підігріття суміші, і манежі, і книжечки, розмальовки, олівці, іграшки. Тому що хочеться для діток створити перед Новим роком казку. Не забувайте робити добро. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 15 грудня очікується хмарна погода без істотних опадів. Вночі та вранці туман, а на дорогах ожеледиться. Вітер північний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень та вночі зрівняється і становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Кропивницькому вдень та вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Антициклон найближчими днями пануватиме в Україні, а це означає, що сонячної погоди, а також дощу чи снігу поки чекати не варто. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».